Дякуємо, дякуємо. Так, ти рішив мені це зняти, знятися. Для мене нормально. Ні, ну в тому справа. Я знову злізти на нього. Я знову злізти на нього. Ні, ні, я ще вище ставлю. Деколи, коли на трасі їду. Я пробував вище, але в мене потім жопа вся буде. Ні, то це воно просідає. Ти просто не привик до такого сідла, та й все. Ні, оцього, я ж його, знаєш, до чого взяв? У мене між цими, між сідницями 14 см, а тут 14,5. Ну, а це сідло має 17. Ну, ти що, ти? Це матрас і сідло, я писаю так, чисто по паркам їздити з пружинами. Вот. О, реально з пружинами? Так, це таке, як у відєрнікові, тільки чуть сідлочі. GoPro. Чого? Що на груди? Да, і вниз. Ні, ти ще всяк його поставиш. Та не поставиш його нормально. Саме стеді картинка виходить прикріплення на руль або тим більше на раму. На всіх остальних йде вібрація. Одежда вібрірує, запомни, люба одежда буде вібрірувати. На тілі. На тілі. Ти так не зажмеш її, щоб на ямах камера не грала. На голе тіло хіба ж. Це нереально, ці всі які ленти. Навіть попробував, я на шльом з такою силою затягував, що шльом починав вже тріскати. Чуть-чуть шльомом трясеш і видно, що все одно воно чуть-чуть і все одно сміщається. Тим більше, о, дивіться, от шльом припустимо, да, вроді затягнути. А він цей, він, коли хороша трясучка, то... 10.01. Блін, що ти я? Ні, я спеціально, щоб типу, опит спробувати, та, хоч в чомусь поучаствувати. Ну, я взагалі ні в чомусь ніколи не участвував. Їжджаю цей Буковель на X-Country у липні. Я так, тільки так, тут поблизості, що їздити я особо не збираюсь. Там Вера постійно краще місця бере. Я на цей поїду, на опришки. Опришки? Так, і на Король Гор. Оце нормально. Марафон. Отам я можу показати свої якості. Я ж не бистрий. Я марафонець більше. Я можу довго бігати. Можу в останній момент додати, коли останні на підйомі вже вроді би все, мене доганяють, а я ще деколи можу і прибавити. 16. 56. 99. Так що, ну, а це гонка, це таке. Що, там мали випечати? 18. 11.07. Так, там на переклювку. 11.12, 11.13. Я не знаю, я їду на це перескакувати і чуйте, що воно становиться. Там все вже. На перший.
я ще питаюся. Там все болото буде на цих моментально. Нельзя. Ну, я собі це поставив, вона якраз. Взагалі лучше всього на третю, щоб це чим подальше від цього було. От коли саме. А, ну так чекаю, то є 2.25 ще, в мене 2.10, мені мало. Дуже буде. Ну то тим більше, тобі менше передачу. Мені треба меншу передачу, щоб їхати з тою ж скоростю. Ну то я ззаді ще рідник, вон трендер. Да. Ну, я ще не купив собі цей спортсмен. Все, я щось алоу там зараз трошки інші витрати. Так, я теж вирішив вже хватить на цю трасу після і на всякі гаджети. І треба в другому напрямку рухатися. То... Там очистити просто треба все. Нічого. Що ти сьогодні? Типа хана переклюку? Я на переклюку. Цей треба лучше сойти з дистанції, тому що тут не стоїть з того, щоб ламати переклюк. Коли починає цей хрустіти, це тоді лучше стати і почистити. А болото лучше обіжати з велосипедом в руках. А тут ще такий піздець буде, що... Я тобі кажу, ми будемо їхати, ми будемо варені. Та ні, я буду... Ну, дивися, дивися. Вібрейки. Я чувствую, що я буду такий же, як і вони. Варений. Тільки мені відбило охоту ця поломка переклюка. Вот правильні крилі. Блін, що нема таких на 29? Вон там. Стоять. Не бачу. Малий тут, вот, ззаді прямо. Бачу. Женщина і малий. А. О, це правильні крилі. Да. Я вони ще й стоять, як трошки далі від колеса. Ну, кстати, це б воно не спасе от болота, то крило. Тут, щоб спасало, це б треба... Я навіть не знаю, що треба. Та пластинку якусь прикрутити і все. Зроби дирку під тросом і... Ні, та тут як не роби, тут треба знімати, розумієш, де то тут, в задній часті велосипеда. Шариш? Або тут за це. Тому що почнеш знімати тут, воно все одно буде отвалюватися тут. Я ще, ви теж їхали, залипли в рихівці в болото, так я почав палець сюди ставити, типу, щоб це, воно мені все на цепь почало падати. Ну, типу, з палкою їхати, щоб, типу, скидувало по дорозі. Хрен. Ну, воно як налипне, все, то вже суши весло. Там вже не поїздиш. Ну, що, то все фігня. Прорвемося, нас буде четверо, по ідеї, стартувати. Раді Богу. Да, вони молодші, да. Ти кудись голо, ти кудись женеш, шишку це. Спокійно буде. Головна тема тут. Ми два круги будемо їхати. Що зараз обітіли, а ми хто? Там зараз його дергати безполезно, він зараз варений ходить. Номер. Ні, нормально, нормально. Ми будемо 10-15 км в час їхати. Нічого, ми попросимо, щоб нам на трасу винесли. Скатувати на педалі. Да, добре, що дощ перестав.
Привет. Я їжу сюди зі спущеним седлом чуть-чуть. Жопу назад скинуть, і Тарас клюв. Перший круг просто превратилися в кордон. Почне то, що доунхілери їдуть з самого верха, ніхіра педалі не крутили. Вам що, чуху, мах? Ні, ну він сказав, що може бути, що це буде, так просто не знаю. Ну, так то вже на такому доунхілі йде, крутять педалі. Давай, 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 давай! Знаєш, я приїхав. Ооо, там так для поєдного. Добре, я бачу. А якщо б клювом тихнувся, ви? Веселее всего было, когда я непосредственно перед прошлогодним королем Дорм ехал в это самое. Опа. Да, как, да. Лидеры не меняются. Опа. Опа. Он поймал его. Он его поймал просто. Да. А что ты поехал дальше? Ты что, финиш был? Так потеряти, звісно, на фініші це Джеймс. Так то теж не продовжує, він там просто закатується. А, це був фініш уже? Ні. Так, швидко 8 кругів пролетіло. Ні, вряд ли. Кругів 5. Ну, він на фініші обосрався. Давай. Всю дорогу лідировали, і що ж такою тактикою? А тебе підвело, що його потягнуло здесь. Так, він неудачно запригнув на велосипед. Он же, мог, он же мог бы дотолкать дальше уже, знаешь, типа, уже добежать до Вильнюса. Да. Тут в кураж просто зашел. Чого не стартував? Я за всю гонку може три передачі спортував. Я три. Та в тебе що, 9 чи 10? XX? Та в тебе не це була обрутка. Ти поміняв? Да. Я не можу зразу купити гелік за 40 штук. Але за 4 роки вже там дійшов. Да, ну і відбувається в таких говномерзних локальних. Три такі гонки можна купити. Да? Ні, ну сутра яку? Восьмерик вряд ли. Води нету.